Віш, жива пам'ять. Віктору Бєлькевич. Скільки б не писав я і чого, та святі у пам'яті години, де низько схилю я чоло, і прийду до Віктора світлини. Були так серце і більше мій душі, Соловейка Віктора немає. Він пішов від нас так тихо і спокійно, як небі зоренька згоряє. А йому би жить та жить, співати разом та радіти. Пішов від нас, справи завершить, тепер нема куди спішити. Його ми будемо завжди пам'ятати, він любив життя і дружів. Жаль, що він пішов від нас, скорботіми і в тяжкій тузі. І з болом серця не можемо мовчати, пізнати довелося, гірко нам кричати. Ми вже співали і дружили, а прийшлось у вічність провожати. Молюсь за тебе, любий друже, у храмі свічку запалю, дощем осінню серце плаче, від суму і жалю. Берізка літо похилила, зажурив листячко шумить, невже ти соколом втомився і пішов у вірі спочить? Уходять люди, гаснуть немов зорі, гортає біль, коли їх нема. Ми їх будемо завжди пам'ятати, без них не стало ні світла, ні тепла. Іван Гаврилюк.